Станом на 16 серпня на території Сміли зареєстровано 2 нових підтверджених випадки захворювання на гостру респіраторну хворобу COVID-19 у осіб, які уклали декларації на отримання первинної медичної допомоги з лікарями Центру первинної медико-санітарної допомоги. Про це повідомляють на офіційному сайті Смілянської міської ради. Загалом, станом на 16 серпня у місті Сміла 16 дорослих хворіють на COVID-19. Усі вони перебувають на амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів. Хворих на COVID серед дітей не зареєстровано. З початку спалаху пандемії на території міста Сміла захворіло на коронавірус 7046 осіб. З них 6939 пацієнтів вибуло з-під нагляду і померла 71 особа з підтвердженням COVID-19. Станом на 16 серпня у Смілі вакциновано однією дозою вакцини майже 7 тисяч осіб, двома дозами вакцини – понад 3,5 тисячі осіб.